Одна книга, яка перевернула свідомість тисяч людей. Священник, який хотів зберегти рідну говірку, а натомість започаткував цілий народний рух. Окремий народ чи самобутня етнічна група українців. Хто такі закарпатські русини? Чому їх звинувачують у сепаратизмі? Та кому вигідний розкол України? Ужгород, 2008 рік. Безпрецедентний випадок в історії незалежної України. Місцевого священика звинувачують у посяганні на цілісність України. Провокаційні висловлювання священнослужителя змушують органи безпеки порушити проти нього кримінальну справу. Я русин був, єсть і буду. Ужгородський священник неодноразово звертався навіть до Росії з проханням визнати незалежність Підкарпатської Русі і всього русинського народу від України. Русины всегда хотели соединиться с братьями русскими. Крім того, на Європейському конгресі підкарпатських русинів 2008-го отець закликав відновити результати скандального закарпатського референдуму. Це, звичайно, були такі, можливо, ті мотиви у організаторів, котрі організовували, що от на протязі вже більше як 18 років або 17 років держава не вирішує ці питання, і от ми будемо пробувати вирішувати або проголошувати. 1 грудня 1991 року. Ця дата стає знаковою для всієї України. Того дня країна обирає – бути їй чи не бути незалежною державою. А поки 90% населення країни голосує за суверенність, на Закарпатті несподівано вимагають відокремлення. Воно було мертвонароджене, воно неможливо було реалізувати ні тоді, ні тепер. Хіба що зі змінами в Конституцію України. У 1991 році, одночасно із всеукраїнським референдумом, на Закарпатті провели свій місцевий. Тоді за самоврядний статус краю проголосувало 78% тих, хто визначався. Волевиявлення закарпатців розцінюють як чи не перший випадок сепаратизму в Україні. Розігрування цієї карти було надзвичайно вигідно політичним колам сусідніх держав. Чи бажаєте ви, щоб Закарпаття отримало статус самоврядної території як суб'єкта у складі незалежної України і не входило в будь-які інші адміністративно-територіальні утворення? Саме на це запитання 78% виборців відповіли ствердно. Ви розумієте, що в той час, уявіть собі, 91-й рік, ніякої ще великої свободи нема ніяких незалежних медіа. Все тільки починається, як сказала влада, так люди і голосують. Сказали би влада проти голосувати, голосували би проти. Чому раптом частина закарпатців вирішила відокремитися? Кому був вигідний цей акт сепаратизму? Та чи є підстави у русинів вважати себе окремим народом? Священник російського походження із нині словацького села Тополя щодня по кілька годин засиджується у бібліотеці. Втім, його цікавить не лише богослов'я. Він був загалом, то, що був священник, далі він був поетом. Писав і латинські вірші, і німецькі вірші, і латинські вірші, і русинські вірші, і російські вірші. Він був і прозаїком, писав прозу. Він був і драматургом, написав 2 п'єси, які заложили основу театрального мистецтва в Закарпатті. Маючи доступ до унікальних видань, він вишукує згадки про давні традиції Закарпаття. Захопившись історією рідного краю, пише власні дослідження, а 1847-го навіть береться за нечувану на угорському тоді Закарпатті справу, укладає буквар русинської говірки. Після Духновича, де ж Тарас Шевченко зробив перший буквар на Україні, який називався «Буквар Южноруський». А далі, після того, через 3 роки, Федькович вже написав. Але Шевченко написав цей буквар у 1861 році. У 64-му році на Буковині Юрій Федькович. Книжиця читальна для начинающих Духновича стає справжнім протестом засилля угорської культури на Закарпатті. Відтепер школярі можуть вивчати грамоту не церковнослов'янською мовою, як було раніше, а рідною говіркою.
наприклад, мамко, купми книжку, тінту, папір і табличку, бо я йду до школи там, і так далі. Тобто там, я не знаю, чи ви зрозуміли, що тут купми книжку, тінту, папір і табличку, тінта – це чорнило. Там багато текстів є, де є наші діалектні елементи. Олександра Духновича називають русинським Тарасом Шевченком. Пишучи свої твори, він навряд чи здогадувався, що через 100 років мова, якою користувався, стане основою для цілих словників. А його самого величатимуть будителем ті, хто називають себе русинами. Ми говоримо про великий авторитет в плані русинського лідера. Справа в тому, що за часи Духновича була сильна мадяризація. І Духнович робив все, щоб зберегти автентичність нашої мови. Абетку Духновича називають одним із перших варіантів української літературної мови. Втім, закарпатці, що нині звуть себе русинами, свято вважають, що текст букваря став основою окремої русинської мови. Українці мають Шевченка, мають Франка, мають Лесю Українку, угорці мають Петефі, поляки мають Міцкевича. Русинам теж треба когось мати. І вони придумали, що це може бути Олександр Духнович, тому що Олександр Духнович написав кілька віршів, в яких є, наприклад, такі слова «Подкарпатські русини, оставте глибокий сон» або «Я русин єсмь, був і буду». Сам Духнович, який писав не лише закарпатською говіркою, а й угорською та словацькою мовами, навіть подумати не міг, що під впливом його книги частина закарпатців назве себе окремим народом. А 23 квітня, коли він народився, навіть святкуватимуть День русина. От Духновича ви бачите українські мотиви, російські мотиви і пробу якоїсь такої окремішньої думки, але в нього не було викристалінованих поглядів, він коливався. Критеріїв розмежування, де одна мова, а де інша мова, чітких критеріїв немає. Однозначних критеріїв, що можна сказати, тут одна мова, а тут інша мова. Це з одного боку, це треба брати до уваги. З іншого боку, серед тих, хто є прихильником ідеї окремішності русинської мови, закарпатського діалекту, практично немає українських філологів. Діалектами, які використовував закарпатський будитель у своїй книзі, і нині розмовляють як на Буковині, так і на Галичині. Я аналізував, наприклад, буквар Духновича паралельно із букварем Федьковича, який в рукописі лишився, з букварем Шевченка, з букварем Куліша. Аналізував діалектні елементи. У букварі Духновича так само така ж кількість нелітературних елементів, тобто елементів, які не стали літературними в українській мові, як, наприклад, і в букварі Федьковича, чи в букварі в якихось інших підручниках. Через півстоліття після смерті письменника 1923 року в Ужгороді москвофіли створюють власне товариство та називають його на честь русинського будителя. Ім'я Олександра Духновича використовують для популяризації російської культури на Закарпатті. Підтримувати русофільство угорська влада відмовляється. 1945-го товариство зникає, а на Закарпаття приходить радянська влада і не визнає русинів окремим народом. Наприкінці 44-го року невеличка купка прихильників русинства апелювала до Сталіна про те, щоб утворити Карпаторуську чи Карпаторусинську Совєтську Республіку або принаймні автономну. Але це був такий абсурд, що то, звичайно, навіть керівництво СССР відкинуло. І Закарпаття війшло в склад України як область. Аби вибороти свої права серед радянських народів, прихильникам русинства тоді не вистачило ресурсів. Відтак цей рух одразу ж припинився. Ніхто в радянські часи не боровся за ці питання. Якщо в Закарпатті було чимало діла і УПА, і були дисиденти, політв'язні, які сиділи за свої погляди, Бадзьо хоча б там згадати, чи хто там, і так далі, то жодна людина не сиділа, не переслідувалася за русинством, бо таких борців за русинство не було. Родина Михайла Аламашія наслідки приходу радянської влади відчула одразу. Та й сам чоловік добре пам'ятає ті часи. Тоді він був ще школярем.
В 45-му році ми вже перейшли в середню школу, і прийшла вчителька. Ну і стала говорити по-українськи. І дуже слово було, каже, вам буде дуже цікаво, бо ви будете вчити ту мову. А ми не знали, що це слово «цікавий». І ми вчительку назвали «цікава». От, іде «цікава». Нас в 45-му році за одну ніч зробили всіх українців. Михайло Алмашій, який називає себе русином, у 1993 році відроджує товариство Духновича. З москвофільського воно стає русинським, а згодом цілих 20 років очолює цю організацію. Оце природне право людини. Духнович тут теж посіяв оце зерно. І зато русини все казали, що Тарас ми русини, то якесь маємо право. Ми народилися цим іменем. Нам його дали. То хто має право відібрати від нас? В різних людей тут різна мотивація. З одного боку, тут цілком природно, що є справді щирі патріоти місцеві, які люблять рідну говірку, які хочуть, щоб вона не пропала, щоб вона й далі була, і хочуть, щоб зробити все для того, щоб зберегти рідну говірку. Окрім власної абетки, русини посилаються й на давнє походження свого народу. Ще з 15 століття населення сучасної території України почали називати русинами, продовжуючи традиції Київської Русі. Це давня назва всіх українців. Якщо дивитися фільм «Огнем і мечем», то польський про Богдана Хмельницького, про Козаччину, там не існує назви українці, а існує назва саме русини. І всі себе козаки називають русинами. Іван Франко понад 60 разів у творах згадує русинів. І лише один раз українець. Але вже з першої половини 19 століття інтелігенція поступово утверджує нову назву, яка поширюється по всій території України. Вони вирішили розмежувати себе в часі національного відродження від росіян, від Російської імперії, які спекулювали назвою Русь, руський, але в значенні руський росіянин, і запропонували назву, яка вживалася із 12 століття, відома з літописів, назва Україна. Народи в часи свого розвитку часто змінюють свою назву. Тут нічого дивного нема. Румуни колись були волохами. Ще зовсім недавно, і 100-200 років назад їх так називали. Словаки ще 100 років назад, чи 150 років назад, в часи того ж Духновича, були товтами. Словак, угорці не вживали такого слова. Потім вони стали словаками, ці стали румунами. Назва «українці» приживається серед простого населення на початку ХХ століття. Переважна більшість, а потім майже все українське населення сприйняло, засвоїло, хоча залишилися люди, які дотримувалися попередніх або називали себе попередніми етнонімами русин. Тим часом Закарпаття сотнями років було відірване від України. Ще з 11 століття цей край перебував під владою Угорської держави, згодом Австро-Угорщини, а з 1919 року опинився у складі Чехословаччини. Автентично найбільше збереглися наші люди, найбільше збереглося русинського духа – це в селах. Міста, будемо відверто говорити, міста асимільовані, багато на це впливає і робота людей, і школи, державні установи. Але в селах дійсно там можна почути ту історичну давню нашу русинську мову. Якщо йдеться, скажімо, вже про стосунки між цими двома регіонами в складі начебто, здавалося, одної держави, ми говоримо про імперію Габсбургів з кінця 18 століття, де, звісно, те Закарпаття, котре утворилося у 46-му році, як Закарпатська область, значно раніше потрапило під владу Габсбургів. А Галичина потрапила значно пізніше, аж за першим поділом Речі Посполитої. Це й спричинило значну асиміляцію місцевого населення. Відтак, дехто із закарпатців навіть досі не вважає себе українцем. Закарпаття – це все-таки дуже специфічна, вона найспецифічніша область. І це дійсно воно таке. Вона найпізніше вийшла до складу Радянського Союзу. Вона 1000 років була відірвана абсолютно від решти українських земель. Більшість тих русинів закарпатських, то вони жили
Вони жили в Угорщині тисячу років. І це здає їм таку щільну історію, я б сказав, і історія, яка справді відрізняється від української історії, яка більше крутиться навколо Польщі, навколо Литви, навколо Росії. Мову Духновича, а тепер і мову свого спілкування сучасні русини намагаються популяризувати. Чи не єдине русинське видання в Україні, журнал «От Сюзнина» видають в Ужгороді 4 рази на рік. Журнал «От Сюзнина» розповсюджують лише за підпискою. Від звичайних українських видань його відрізняє те, що тексти у ньому написані дещо незрозумілою мовою. Дехто цю мову називає слов'янським есперанто. Журнал «Сюзнина» – це була задумка, щоб цей журнал став як настольна книга для не тільки русинів, а й для кожного чоловіка, який цікавиться русинською тематикою. Розумієте, що таке журнал зараз видати? Ілюстрований. Це копійки. Хоч якою мовою. Накрутіть суржик, скажіть, що це мова от така русинська або плебанівська. Її репресували при радянській владі. Скільки людей загинули, священників. Розумієте, легенду ви придумаєте. Закарпатська етноспівачка Мирослава Копенець популяризує русинську культуру по-своєму. Обись нігда не забував, де ти ся народив. Мирославу Копенець часто можна побачити на музичних телешоу та у співучих конкурсах. Вона знає більше як 5000 давніх закарпатських співанок. На перший погляд, в типовій українській народній пісні співачка вміє розгледіти суттєву відмінність. Вони відрізняються від українських, центральноукраїнських, відрізняються і ритмікою, і мелодикою своєю. Я, наприклад, інтуїтивно знаю, де підставляти букви, фонеми «и», «і». У нас 3 фонеми. Наприклад, у слові «лінивий» всі 3 присутні. Лі-ни-вий. Тобто «и» йде тверда уже. Але ми це, хто з дитинства виріс, ми знаємо, що де підставляти. Так не навчиш зразу. Співачка, яка вважає себе русинкою, знялася вже в кількох відеокліпах про давній закарпатський фольклор. Русинську пісню про кохання вона виконує у русинському національному одязі. Це сорочка в мене, така вишивка. Побутує на Іршавщині. Так вишивали ромбиком. Отут з цього боку, бачите, отак, з цього боку. Це іршавська вишивка. Це мені тітка, мамина сестра подарувала блузку. Блузка не дуже стара, уже цього століття. Сплеск русинства на Закарпатті спостерігають на початку 90-х. Тоді місцева парноменклатура як вогню боялася демократичних процесів у незалежній Україні. Якщо товариство української мови не реєструвалося місяцями, рух теж тривалий час не реєструвався у державних органах, то 17 лютого 1990 року відбулася установча конференція Общества карпатських русинов. Через 3 дні воно вже було зареєстровано. Тож, готуючи референдум, закарпатські чиновники ставили питання руба, вимагаючи автономії краю. Коли вже мав бути референдум загальноукраїнський, саме закарпатська влада, обком, комуністичні діячі почали говорити про те, що ми маємо мати статус автономії, що нам потрібно автономію. Я думаю, це йшло дуже так паралельно із Кримською автономією, з тими процесами, які йшли в інших республіках Радянського Союзу. Це все робилося для того, щоб стримати Україну від проголошення незалежності. Аби залагодити конфлікт, до Ужгорода 20 листопада навіть приїжджав Леонід Кравчук. У день приїзду кандидата в президенти депутати Закарпатської обласної ради терміново скликали позачергову сесію. Леонід Кравчук, який йшов тоді в президенти, він сам же виходить із партійної номенклатури. Коли він прийшов, він як політик діяв абсолютно правильно, адекватно. Він зустрівся із керівництвом партійним тодішнім тут, обласним, і вони за інерцією ще з радянського, бо всі виходці з радянської номенклатури, вони його послухалися. Він сказав, давайте ми змінимо формулювання на самоврядну спеціальну одиницю. Результат голосування закарпатців на референдумі пов'язують із закордонним впливом.
Воно йшло, інспірувалося комуністичною партією, яка отримувала інструкцію з Москви. Це чітко вже встановлено, прослідковано. Завдання, те, що закарпатці не русини, треба свою республіку мати. Це входилося з тим, що робилося тоді ця Донецька, Криворізька, Новоросійська республіка, Одеська, це 90-91 рік. Метою дезінтеграція, розкол України. Розгойдати сепаратистські настрої тоді так і не вдалося. Та майже через 20 років спробу повторюють. Всі великі акції русинські, які проводилися в Закарпатті, одразу діставали розголос в російських ЗМІ. Телебачення їхнє приїжджало, висвітлювало ті їхні конгреси. Навіть закарпатське телебачення не знало про це, але чомусь російські журналісти приїжджали з камерами завжди, коли відбувалися якісь події. Це Хрестовоздвиженський кафедральний собор у центрі Ужгорода. Настоятелем цього храму є православний священик Московського патріархату Дмитрій Сидор. У 2012 році він отримав за розпалювання сепаратистських настроїв умовний термін на 3 роки. Після цього він відмовляється спілкуватися із журналістами. Це дійсно 3 роки. І з попередженням, що якщо він далі буде продовжуватися такою антидержавною діяльністю, то умовний термін перейде у фактичний. Священник Дмитрій навіть погрожував дійти до Міжнародного суду у Страсбурзі і довести, що його вирок – це етноцид. Нині лідер русинів Закарпаття продовжує спокійно правити у соборі в центрі Ужгорода та виступати на церковних заходах. Ті, що такі агресивно налаштовані, їх тут, в принципі, немає. За винятком хіба отця Сидора. Дмитрій Сидор очолює організацію «Сойм підкарпатських русинів». Саме її найчастіше підозрюють у сепаратизмі та фінансуванні з-за кордону. Це невеликі кошти для того, щоб накрутити, розкрутити ідею. Досить профінансувати десь 15 людей, які активні, будуть бігати по телебаченню, писати. І це так, і вони ще там кількасот людей можуть збаламутити. Має бути хтось, хто є героєм, хто жертвував собою ради цієї ідеї русинства, знаєте. І сучасні політичні лідери русинства, вони собою жертвувати не хочуть. Вони мають досить зручні позиції, сидять в зручних кабінетах, дістають гроші, знаєте, це інша справа. Але справа в тому є, що поки за ідею хтось не хоче жертвувати, ця ідея не має великої сили. Це радше для мене кабінетний русинизм. Русинська громада навіть пропагує свою національну символіку. Триколор доволі незвичайної конструкції. На перший погляд, дуже схожі на стяг сусідньої держави. Недруги русинів преподносять цей прапор, нібито прапор Росії або проросійський. Але вони теж тут лукавлять, тому що абсолютно не ті пропорції, абсолютно не ті розміщення, а ці кольори є у 56 державах світу. Крім того, свій прапор русинська громада має не лише на Закарпатті, а й у Сербії, Хорватії та Сполучених Штатах Америки. Сама невелика громада русинів – це, звичайно, Словакія. Остання перепись показала, що їх зараз налічується біля 52 тисяч. Це маємо 2002 рік, був перепис населення у Словакії. Згідно цього перепису, там були 2 питання – національність і материнська мова. Тобто материнською мовою записалося біля 50 тисяч, які володіють русинською мовою. Згідно з останнім українським переписом населення, проведеним 2001 року, більше як 10 тисяч закарпатців вважають себе русинами. Це вдвічі більше від кількості словаків та німців, які проживають на території Закарпаття. Найзначніша частина населення краю – українська – понад 1 мільйон осіб. Крім того, на Закарпатті мешкає більше як 150 тисяч угорців, 32 тисячі румунів, майже стільки ж росіян та 14 тисяч ромів. У дуже багатьох випадках національні рухи починалися, власне, з таких невеличких, декілька десятків чи сотень чоловік. Звісно, що всі громадяни України є українцями. Це поза всякого сумніву. Але це стосується їхньої національної ідентичності. Що стосується їхньої етнічної, то це, напевно, так само, як і релігійна, чи, перепрошую, сексуальна. Це вже більше вибір, власне, індивідуальний. Ті, хто вважають себе русинами, рішуче відкидають закиди до сепаратизму. Водночас надалі прагнуть, аби їх офіційно визнали окремим народом.
подарунок дружині. Ух ти! І собі. А ще дітям і всім друзям. Кредит готівкою на подарунки в Альфа-банку і Укрсоцбанку. Привітай всіх, кого любиш. Замовляй кредит готівкою просто зараз. Коли ми стаємо дорослими? Та, мабуть, ще ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці. Кредитна картка Альфа-банку із розстрочкою під 0,01%. Замовляй на сайті або за телефоном, і ми її доставимо. Світ у 2018-му. Тренди, прогнози й аналітика від The Economist та Українського тижня. Боротьба за лідерство в Європейському Союзі. Як людство співіснуватиме з роботами. Що загрожує українській кібербезпеці? Купуйте та передплачуйте світ у 2018-му. Альфа-банк отримав нагороду «Самий надійний банк України» за версією міжнародного журналу Global Finance. Він став сиротою при живих батьках. Я їм був не нужен. Він ріс серед п'яниць. Плохі компанії і тому подобне. Та у неділю об 11-й. Я би хотів пообщатися з вашими людьми. Покинутий усіма хлопець. Я такий же, як і ви, не волнуйтесь. Стане достойним прикладом для інших. Я буду ставити його як приклад. Через що? У проекті «Добрий зік». Вінницький міський суд наклав арешт на цю земельну ділянку та будь-які будівельні роботи на об'єкті. Жителі села виникає питання, чим все закінчиться і в чому ми будемо в результаті плавати. І тепер замість спортивного комплексу тут зводять житловий. Житлоблуд. Відтепер у зручніший час. Дивіться щонеділі об 11:40. Розкішні квартири, автомобілі, кілограми готівки – все це українці побачили завдяки електронним деклараціям політиків і посадовців. Але чому їхні статки майже ніхто не перевіряє? І як політики за декілька років заробили мільйонні статки? Є ознаки, наприклад, недостовірної інформації, що в нього є мільярд, але до цього він працював, вибачте, дворником. Шукаємо відповіді з екс-заступником голови Національного агентства з питань запобігання корупції Русланом Радецьким у програмі «Доказ» з Олексієм Шевчуком. У неділю о 15:10. Вітаю вас, це «Історична правда». Ми працюємо у прямому ефірі. Сьогодні будемо продовжувати говорити на цю неймовірно цікаву і заплутану тему. Отже, хто такі русини? Частина українського народу, окремий народ. Власне, для цього ми запросили людей, які нам допоможуть розібратися. Сьогодні з нами видавець, кандидат філологічних наук Валерій Подяк. Вітаю вас. І кандидат філологічних наук Лесь Білей. Вітаю вас. Отже, от у нас ви побачили так само фільм. Очевидно, у нас є питання і щодо інтерпретації деяких історичних подій, які там прозвучали. Але перед тим, оскільки ми сьогодні говоримо про народ, то я дозволю собі доволі неполіткоректне питання, бо жоден український державний документ наразі не містить тези про етнічне походження. Але оскільки у нас така ситуація, що я хотів би з'ясувати. От, шановні гості, ви хто? Ви українці чи ви русини? Пане Валерію. За народженням, безумовно, що русин. За переконаннями також русин. За професійною діяльністю також русин. Я українець. І ви обидва закарпатці, так? Так. Ні, пан род Белеєв, це з Івано-Франківської області. Це люди, які приїхали свого часу і вже в другому поколінні, вже діти тут. Але вони продовжують, так би мовити, себе асоціювати саме з тими територіями, які за кордонами Закарпатської області. Тобто, тут цікава теза. Це пан вирішив замість мене казати. Ну, звичайно. Тут асоціюю. Я народився і виріс в Ужгороді. Тому не бачу ніяких підстав не називати мене закарпатцем. Дякую. А от ключове питання. Коли ми говоримо Закарпаття, тому що поглядом з Києва
та територія, той край, та земля, про яку ми сьогодні говоримо, вона знаходиться за Карпатами. Коли я бачу в руках і тримав в руках деякі русинські видання, я бачу, що вживається термін і в назвах товариств, і в назвах Підкарпатське. Тобто поглядом звідки цей край називається Підкарпатське. Чому? Дивіться, це дуже просте питання. Ще в 40-х, в першій половині 40-х років, існував термін «закарпатський», який означав тих людей, які живуть на схід за Карпатами від Ужгорода. Тобто територія України – це були закарпатські території, закарпатські землі. Самі русини себе асоціюють із горами. Вони ж все життя їх ментальність, вона пов'язана саме з цим краєм. Тому вони живуть під Карпатами. Відповідно від цього вони є підкарпатські русини. Якщо ми візьмемо, наприклад, нашу літературу 19 століття, Духновича чи Павловича, ми завжди будемо бачити, що там дуже рясно використовується цей термін – підкарпатські русини. Але, можливо, він використовується тому, що столиця тодішньої держави, в яку входила територія, про яку ми говоримо, вона була, приміром, у Будапешті, чи у Відні, чи ще десь. Ну, ви знаєте... Тому поглядом з тої столиці це Підкарпаття, а поглядом з нашої столиці, Києва, це Закарпаття. Ні, і це пов'язано зовсім іншими речами. Русини були частиною багатонаціональної держави. До 1867 року це була австрійська держава Габсбургів, так, чи монархія Габсбургів. І це була багатонаціональна держава, в якій німці складали меншість. А, власне, це була держава, де було також багато угорців, і були представлені багато слав'янських етносів. Тобто словаки, моравани, чехи. Моравани тоді окремо, як то кажуть, себе відчували, так. Карпатські русини, хорвати, крім того, румуни, серби і, мабуть, єврейське населення. Чому ви не згадали русинів Галичини, наприклад? Які себе так само називали в той час. Вони ж теж русини, і теж громадяни цієї великої імперії від Адріатики до... Так, тут немає жодних протиріч в цьому відношенні. Русини Підкарпаття називали себе підкарпатськими русинами. Тобто це їхня назва, до речі, неофіційна назва, тому що держава, жодна з держав, вона не підтримує такої ініціативи, коли якийсь народ, я не знаю, наприклад, в сучасній Україні якась би територія, так, схід чи північ, взяла б і назвала свою територію так адміністративно якось інше, а не Україною. Тому, безумовно, тільки з середини 19 століття, тобто з формуванням національної ідеології, і коли ви сьогодні говорили про Духновича, не сказали головного. Олександр Духнович сформував національне кредо русинів. Те, що він був поетом, те, що він щось там писав, те, що він був зачинателем русинської драматургії, новинарства, букварі писав, педагогіка, історія. Це надзвичайно широка палітра. Він заснував матицю русинську в 1850 році. Але головне, що після французької революції 1848 року, яка у рамках австрійської держави вона протікала про ці процеси досить специфічно. Безумовно, вони зачепили і Галичину. Галичина також, не тільки сучасний Львів, а взагалі і Східна, і Західна Галичина, тобто і ті території, які сьогодні знаходяться в складі України, і ті території, які сьогодні знаходяться у складі Польщі, от ці процеси націотворення, вони відбувались досить специфічно. І ті народи, які тоді заявили про своє національне самовизначення, уже після Першої світової війни мали можливість формувати свої національні держави. Цим правом скористувались, до речі, і карпатські русини. Згідно Сен-Жерменської, Паризької угоди 1918-1919 року було вирішено, що в зв'язку з новою мапою Європи будуть утворені такі держави старі нові, як Чехія, наприклад, Польща, але також буде утворена Словацька держава і підкарпатські русини, 4 східні комітати, де домінує, тобто де інколи 90% населення були русини. Ці комітати мають право створити свою державу
підкарпатські русини, Підкарпатська Русь, або стати частиною, автономним краєм, будь-якою іншою формою скористатися автономії у складі якоїсь іншої держави. Тому, безумовно, в цей час русини, була широка палітра, а де би русини хотіли, куди б вони хотіли приєднатися. Ну, зрештою, у нас тема програми все-таки не про національне будівництво, але про саме відчуття. Відповідно, ми говоримо і про образи, і про історичні факти, але водночас про особисто. Отже, ваша думка про цю колізію Підкарпаття-Закарпаття, щоб ми могли рухатись далі, щоб зрозуміти, наші глядачі могли ваші позиції? Ну, зрештою, це не настільки важливо. Тобто, важливіше інше. Важливіший науковий контекст. Важливіше те, щоб розглядати саме процес націєтворення історично, от звідки взялися, чому термін русини український на Закарпатті залишився довший час. Тому що процеси самоусвідомлення на Закарпатті відбувалися із запізненням на 20-30 років у порівнянні з Галичиною. Тобто, якщо подивитися на історію формування української ідентичності на Галичині, на Руську Трійцю, якої були так само абсолютно різні погляди, і її діячі так само хтось пішов у москофільство, хтось у полонофільство, як ми знаємо. Тобто це було бурління і визрівання української ідентичності. На Закарпатті цей процес запізнився. І він не встиг дійти до тої точки, як він дійшов на Галичині, і просто був обірваний Другою світовою війною. Тобто була Карпатська Україна, яка була, в принципі, доходженням до української ідентичності, але яку просто історичні обставини припинили. От ви філологи, обидва, до речі. От з точки зору, все-таки мова – це один з ключових, не єдиний, але один з важливих і часто ключових елементів представлення, що от такий народ є. От німецька мова одна, але австрійці – інший народ. Тому може бути навіть мова одна, але народи різні. А тут ми маємо, напевно, глядачу дати певне розуміння. Чи та мова, якою видається той журнал, який ми показували, чи деякі книжки, які видає ваше видавництво, чи та мова, якою говорять люди, споконвіку, які живуть на території нашого українського Закарпаття, чи, як ви кажете, Підкарпатської Руси, чи вони говорять українською мовою, чи вони говорять окремою мовою. От тут я просив би вас, як два філологи, поговорити, не професійною мовою, але так, щоб нас зрозуміли глядачі. Отже, з наукової точки зору, на Закарпатті є представники різних діалектів. Тобто це є гуцульський діалект, це є невеличка частинка бойківського діалекту і середньозакарпатський діалект. Це діалекти, які, кожен з них має свої особливості. Знову ж таки, гуцульський діалект – це Рахівський район, який переходить на Франківську область, на частину на Чернівецької області. Великий ареал, але чомусь ідеологи, власне, русинства проводять чітку межу по адміністративному кордоні Закарпатської області і кажуть, що там живуть русини, в яких є окрема русинська мова. Я би хотів зараз почути хоча б якісь докази того, що ці діалекти не є в ареалі української мови. Ви знаєте, от що б я хотів, я це завжди пояснюю своїм студентам як викладач Пряшівського університету. І ви викладаєте русинську мову? Я викладаю в Пряшівському університеті в рамках структури Пряшівського університету є, як кафедра, але вже не кафедра, це більший вищий статус, тобто Інститут русинської мови та культури. Власне, і чим займається два направлення. Педагогічне, тобто любий словак, чи чех, чи будь-хто, хто запишеться студентом, він може обрати для себе спеціальність русинська мова та культура. Він буде ходити на спецкурси, де є обов'язкові, або можна вибрати один з двох, або спецкурси, які ще додаткові, наприклад, щоб набрати певну кількість кредитів. І безумовно, що у нас уже не стоїть питання мова, не мова. У нас ми це вирішуємо інші питання. Ми живемо в Україні. Так, але ми, розумієте, чому я про це говорю? Тому коли я своїм студентам говорю, я завжди кажу, треба починати з важливих питань. Не діалекти.
не уподоблятися тому, що ми сьогодні бачимо на російських телеканалах, коли годинами дискутується, це мова чи це не мова. І коли підключають таких видатних у лапках авторитетів, як Путін, який заявляє, що взагалі росіяни і українці – це один народ, то якщо ми зараз опустимося до того... Але дивіться, давайте, щоб ми просто не вийшли в політику, але коли ми говоримо, що ми не один народ з росіянами, ми кажемо, ми говоримо українською мовою, і коли ми говоримо з росіянами українською мовою, насправді, перейдіть, пожалуйста, на русский, я не дуже вас хорошо розумію. Тут виходить, що ми таки можемо довести на рівні мови, що наша мова не російська. Відповідно, ми не росіяни. Відповідно, якщо ви заговорите з вашим візаві або там з кимось зі мною русинською мовою, то очевидно, що я, можливо, щось не зрозумію, і тоді пан Любомир скаже, скаже, що це є діалект, ви скажете, що це моя мова. От я хочу, щоб ви, як два філологи, один одному і нашим глядачам пояснили, і власне, щоб ми могли своє ставлення висловитись потім з цього, зрештою, мова чи діалект. Розумієте? Бо неформальний статус в університеті, хоча я це знаю і я з цим не сперечаюсь, просто я хочу зрозуміти підстави для філологів одних і інших, напевно ж, одні й ті самі. Одна мова, одні слова, один терен, а висновки різні. Розумієте, верхньонімецька і нижньонімецька – це представники цих двох діалектів можуть не зрозуміти одне одного. Тим не менше, це одна мова. Так само, якщо говорити про закарпатські діалекти, то якщо від них забрати величезне нашарування запозичень з угорської і з румунської, то, в принципі, все буде цілком зрозуміло. Фонетичні відмінності закарпатських діалектів від літературної норми не є більшими, ніж, скажімо, відмінності у поліських говорів. І я попросив навести хоча б пару лінгвістичних саме аргументів, але я їх не почув. Тому що їх не існує. Будь ласка. От якщо я зараз прийду, скажімо, до слів русинської співанки, як зразка, яка вам дуже близька, вона близька не тільки вам, вона близька кожному сучасному українцю, тому що сьогодні вона має статус українського реквіума. Плаве кача по тисині, мамко моя, не лай мені, залаєш ми в злу годину, не будеш знать, де погину. Або комі буде брати яму. Чи це є українська мова? Чи жодне з цих? Не треба оцінювати мову, тому що абсолютно велика хиба. Перше, немає жодного лінгвіста в світі, який би міг сказати, оце є діалект, а це мова. Немає лінгвістичних критеріїв. Тобто немає оцього якогось лінгвістичного підходу, по якому можна сказати, оце мова, а це ні. Швидше, це є психологічний аспект. Подивіться. В Хорватії комусь сказати, що вони вживають сербо-хорватську мову, неможливо. Вони скажуть, серби вживають сербо-хорватську, вони так чують, вони так думають, але у нас хорватська мова. Македонці свою мову тримають як македонську, а болгари дуються на них. Вони кажуть, ні, це болгарська мова. Багато років в Польщі поляки не визнавали кашубської мови. Вони весь час говорили, що це діалект польської мови. Аж раптом уже в останні роки радянського існування радянської тоталітарних систем з'їзд комуністичної партії Польщі визнав своїм декретом, що є польська слав'янська мова, є кашубська слав'янська мова. Психологічний аспект. Якщо русини не захочуть коли-небудь відчувати, що вони народ, вони частина іншого народу, то вони стануть частиною цього народу. І вони будуть дбати про надбання, культурні надбання саме того народу. Якщо сьогодні ми бачимо, що русини мають свою культуру, свою літературу, подивіться, 30 років русини в складі сучасної України. Радянський Союз – це щось інша історія. Скажіть, будь ласка, а хто із політиків, хто із науковців, яка академія наук сказала, ну так русинський спадок – це ж наш спадок, давайте будемо його вивчати.
Ну, я підозрюю, я не є спеціалістом, але я думаю, 3%. Що в закарпатських університетах, інститутах і так далі вивчається місцевий фольклор, місцева мова, місцевий одяг, місцева їжа. Перший раз слово Духнович, прізвище, я вчив 23 роки, коли я закінчив вже університет. І тоді я говорите про незалежну Україну, а не про тоталітарний Совєтський Союз. Тому я говорю про зараз. Я впевнений, що все, що стосується території вашого рідного краю, вивчається в місцевих університетах. Якщо не вивчається, це катастрофа. Ось тут я й кажу, що дуже важливо ставити питання, головні питання. Давайте повернуся все-таки до... Є русини в Україні. Це ми побачили статистику, 10 тисяч людей. Але русини також живуть в інших країнах сьогодні. Давайте ми не будемо говорити, бо я трошки... Це дуже важливий момент, тому що ми маємо порозуміти. Ми будуємо демократію в Україні. Якщо в Словаччині визнається русинська громада, так і в Україні визнається. Де? 10 тисяч людей під час перепису себе назвали русинам. Але офіційно їх зарахували окремою гілкою українського народу. 10 тисяч – це не показник. 67% населення Закарпатської області, як мінімум, ми чекаємо перепису, мабуть, 2021 року, так? Всі чекають, так. Так, ми сподіваємося. І ми б хотіли, щоб перепису передувало хоча б якийсь період, коли ми вільно зможемо в Україні, тому що це наша земля, це наша батьківщина велика, ми зможемо вільно спілкуватися на цю тему, так як це було до референдуму 91-го року. Адже був 89-й рік, була перебудова, була гласність. 89-й. Все-таки давайте, ми ж маємо вільну країну. Ви в прямому ефірі говорите, ви видаєте книжки. Наш журналіст бере в руки русинський журнал, показує на всю країну. Я не бачу проблем, принаймні, може, якщо вона існує, треба про це говорити, щоб ви, представники народу, або групи українського народу, як, напевно, думає хтось інший, висловлював свою точку зору, як громадяни. Я наведу тільки кілька прикладів, якщо дозволите. Єдине, що я хочу сказати, що у нас ще, крім нас, вас двох і мене, до розмови може приєднатися ще кілька експертів, яких ми залучили. От мені режисер підказує, що з нами є пан Сікора. Ви нас бачите і чуєте, так? Я бачу вас, ви мене чуєте? Я хочу запитати вас про таке. Ви очолюєте одне з товариств русинів. От ви чуєте нашу розмову. Скажіть, будь ласка, чи існує проблема у товариств, які ведуть свої пресові органи, ведуть якусь просвітницьку чи культурну роботу, у можливості донесення до громадян краю, чи України, чи світу своєї позиції? Скажу так, по-простому, що я мав можливість послухати передачу з самого початку, скажу так. Дуже традиційно поставлена передача, традиційно. Тобто ви взяли експертів антирусинів, які сьогодні просто виступають проти визнання русинів суб'єктів. Тобто пан Гаврош, пан Папіш, пан Галас, яких я дуже добре знаю, вони взагалі вважають, що русинів таких немає. Я так розумію, що Лесь Далей, його батько Любомир, ваш батько, так? Так. Доктор наук. Він взагалі вважає, що слово «русин», як не українець, треба заборонити в законодавчому порядку. Це взагалі нонсенс. Знаєте, найпростіше критикувати когось. Я поставив дуже просте запитання. Ваше товариство, ви особисто, ваші прихильники відчувають неможливість реалізовувати свою політику, представляти себе як окремий народ, добиватися своїх національних прагнень там, чи от просто цікаво почути. Ми в прямому ефірі, ви можете це сказати, а не критикувати інших людей, яких тут нема. Я не критикую нікого, я просто сказав ту думку, яку хочу сказати про передачу, а зараз скажу так про русинів і про самодостатність, самовизначеність самих русинів. В Закарпатті, на Україні, русини себе почувають чіпки, мають можливість проводити фестивалі, зібрання, видавати жовті, тобто ніякого переслідування з політичної, національної точки зору немає. Наприклад, ми комісії проводили
проводили в Мукачеві міжнародний етнофестиваль «Червона рука Трояка», де були присутні русини як з Словакії, так з Сербії, Хорватії, Польщі і також Закарпатські русини. Тобто можу сказати єдине, що русини з Закарпаття – це патріоти, це громадяни Закарпаття. Закарпаття і Україна, само собою Україна. Дякую дуже. Відповідь отримана. Я би хотів тільки доповнити. Будь ласка, а потім таке йде, що давайте ми пробуємо говорити паритетно. Так. От дивіться, дуже важливе питання. Ну, маніфестація – це приблизно, коли з державної казни даються там якихось кілька тисяч гривень, вони, як правило, даються учасникам, які прийдуть, так. Проводиться маніфестація, вона разова. Але, наприклад, у 2000 році ми заснували видавництво, яке сьогодні має репутацію видавництва першого русинського видавництва. От як ви думаєте, видавництво випустило 300 книжок з 2000 року. Скільки коштів українська держава виділила на підтримку русинського книговидавництва? Не думайте, 0. Чому? А знаєте, які коментарі? Так ви ще могли би подякувати українській державі за те, що вас не посадили за те, що ви робите. Те, що ви говорите, це не верифікується, вибачте. Давайте другий приклад. Якщо вам це сказав там, не знаю, Порошенко, Луценко чи голова СБУ Грицак, тоді була причина говорити. Ви звертались до української держави по фінансуванню якихось підручників російської мови. Нічого не фінансується і не буде фінансуватися. Але, наприклад, ви сьогодні тиражуєте на екрані Гавроша, у якого 80% його продукції фінансується за державні кошти. Безумовно, що це дуже зручна позиція. Працювати в тандемі з державою, яка визначає для цих критиків певне поле критичне, і за це люди отримують гарні гроші. Наприклад, батько Белея нещодавно видав книжку, за яку він також отримав солідні гроші від одного українського фонду. Але я подивився, в титулах немає жодної згадки, що цей фонд профінансував це видання. Ну, щойно ви говорили про державні кошти. Цей фонд державний? Ні, так. Це було приватне видавництво. Видавництво – це видавництво. Крім того, інститут, так званий інститут Молнера, отримав $6000. Я про це казав. Звідки у вас така інформація? Ну, я ж про це написав в статті, я зараз не буду повторюватися. Це добре, що ви написали. Будь ласка, докази. Я б хотів повернутися іще до одного гарного прикладу. Докази, будь ласка. Тема цієї програми зовсім не з'ясувати стосунки між видавцями і авторами інших книжок. Пане Кіпіані, от подивіться, в 2003 році ми вирішили, знаєте, такий жест доброї волі. Ну, є проблеми. Ми розуміємо, що Україна зробила багато помилок по відношенню до русинів. Вона не визнала їх тоді, коли їх визнавали словаки, чехи і так далі. Вона не відділила поняття сепаратизм від національної самоідентифікації і визнання цієї самоідентифікації. Слухайте, щойно представник товариства каже, жодного тиску, жодного переслідування не існує. Так. Тобто, відповідно, 10 тисяч людей заявляють про себе. Якщо б ці люди, можливо, не 10, можливо, їх більше, заявляли про свої національні прагнення, українська держава з ними б щось робила. Так, і ще раз хочу підкреслити. В році 2003 ми, як жест доброї волі, почали відкривати русинські недільні школи. Ми також ходили в обладміністрацію, в управління освіти, щоб отримати якусь допомогу для цих русинських шкіл. Школи проіснували 5 років, і Україна молода, так, і той же самий Гаврош пише статтю, що треба заборонити ці школи. Дякуючи міністру освіти тоді, а це був батько Вакарчука, міністр Вакарчук, була різка критика, що ці національні меншини мають право мати свої школи. Ці школи проіснували 10 років. Ми навіть були на прийомі у міністра освіти. Це пан Квіт. Так от, ми розписали, що школи мають до проблеми сепаратизму. Давайте будемо діточок учити русинським віршам, привчати їх до русинської літератури. Адже мова – це живий процес. Якщо, наприклад, ми не маємо можливостей, то мова вмирає. І ми розуміємо, що держава не хоче цього зробити. І що? От питання, а скільки грошей за 13 років
Фактично зараз у нас останній клас ми випустили. 13 років наші школи проіснували. Скільки коштів виділила українська держава на русинські школи? Знову відповідь – 0. І от таких позицій... Можливо, тому. Я припускаю, це гіпотеза, що ті 10 тисяч людей, які записалися в русини, які назвали себе під час перепису, вони не тиснуть на владу, як громадськість, як політичні діячі, як діячі культури чи мистецтва. Ну, тобто, я не розумію причини, чому українська держава на оці 0,8 чи 10% населення Закарпаття не могло б фінансувати, як фінансує ромську громаду, словацьку громаду, німецьку, угорську і так далі. Але я поясню. Проблема української політики полягає в тому, що існує просто якесь таке вузьке поняття «українець», тобто як людина там в шароварах з вишиванкою і так далі. І це той образ, який підтримується, на який дається гроші з Міністерства культури і так далі, і так далі. Україна не вела послідовної політики підтримки своїх етнічних груп. Тобто, не виділялися гроші окремо на підтримку і на популяризацію гуцульської ідентичності, бойківської ідентичності, долинянської ідентичності, поліської ідентичності, слобожанської ідентичності. З цим всім робота не ведеться. Відповідно, робота не ведеться, і тоді починаються спекуляції і придумовування русинів. Дякую. Позиція окреслення. У нас буквально короткий час реклами. Ми повертаємось через буквально пару хвилин до цієї студії. Будемо знову з'ясовувати, шукати правди в цьому питанні. Дивіться «Історичну правду». От би зробити подарунок дружині. Ух ти! І собі. А ще дітям і всім друзям. Кредит готівкою на подарунки в Альфа-банку і Укрсоцбанку. Привітай всіх, кого любиш. Замовляй кредит готівкою просто зараз. Коли ми стаємо дорослими? Та, мабуть, ще ніколи. Лімо смакує в будь-якому віці. Кредитна картка Альфа-банку із розстрочкою під 0,01%. Замовляй на сайті або за телефоном, і ми її доставимо. Рибка рідненька. Світло тут треба, щоб було як в казці. Ось так. Світильник барокко, ліхтар модерновий, підсвітка фасадів і замовник готовий. Брюле все. Так. Даруйте своїм близьким яскраві емоції. Високошвидкісний інтернет, інтерактивне телебачення, перегляд з планшетів і смартфонів, онлайн-кінотеатр, бібліотека фільмів та інтерактивні сервіси. Сплачуйте за місяць, отримуйте 3 в подарунок. Телефонуйте 0800 212 800 або замовляйте на Vola.com. Альфа-банк отримав нагороду «Самий надійний банк України» за версією міжнародного журналу Global Finance. Олена Дерев'янко. Світ належить тим, кого навчили правильно читати. Валерій Житков. Мій глядач може сперечатися зі мною на рівних. Посол Об'єднаних Арабських Еміратів прагне зміцнити зв'язки між Україною та ОАЕ. Читайте у грудневому номері журналу «Публічні люди». Очистити Донбас можна тільки воєнним шляхом. Та ми можемо бити міліціонерів і потім не ховатися після цього 10 років, а виступати зі сцени Майдану. У нас неможливо посадити людину, як Петро Порошенко. Він ніколи не дотримується слова. Якщо це бандит діє в наших інтересах, то це доброволець. Я спілкувався з Сурковим до цього часу. Це хлопців з братства. Чому вони в братстві? Тому що це люди не здатні до роботи. Він стане самим значимим чинником в Україні і в Європі. Дмитро Корчинський. У понеділок о 20-й у програмі «Хард з Влащенко». Звідки в соціологічних опитуваннях взялося прізвище Вакарчука? Чому політики не довіряють рейтингам? Та як фальсифікують опитування в Україні? Керівник соціологічної групи «Рейтинг» Олексій Антипович.
Понеділок, 22:30. Хард-ток-шоу «Вочі» на телеканалі ЗІК. І знову історична правда. Сьогодні ми говоримо про закарпатських русинів, чи окремий народ, чи частину, інтегральну частину українського народу. От, власне, ми тут мали б на дуже цікавому місці поставити крапку для реклами, але зараз, перед тим, як ми продовжимо дискусію, я попрошу режисерів показати на екрані людину, яку багато хто вважає одним з батьків сучасного русинства. Отже, Пол Роберт Магочі, українсько-канадський історик, з 78-го року президент-засновник Карпаторуського дослідного центру у Сполучених Штатах, у 2005-2009 роках голова Світової ради русинів. Магочі вважає, що русини є окремим східнослов'янським народом, який сформувався в Центральній Європі. Багато, особливо на початку 90-х років, літературна Україна полемізувала вустами багатьох і закарпатських філологів, істориків, публіцистів з ним. В останні роки чомусь я не чую активності пана Магоча у відстоюванні цієї позиції, але тим не менш вона заявлена, існує там багато публікацій, книжки, дослідні праці. Одним словом, цей масив матеріалів не можна ігнорувати. На жаль, пан Магочі він не є в Україні, він далеко, і він не користується скайпом, тому ми б хотіли його включити в нашу розмову. На жаль, це неможливо. Але от як ви ставитесь до того, що от є людина, яка частиною своєї політики, життєвої, наукової, поставила відродження вашого народу? От, пане Лесь, пане... Ну, тобто відродження якого народу? Ну, він поставив, ми ж говоримо про Магоча наразі, так. Про відродження русинського народу. Так, але це не мій народ. Тобто це мій народ в тому плані, що русин – це давній етнонім українців. Але от пан Магоча якраз доводить протилежне, що це не є українці. Проблема в тому, що, знову ж таки, всі активісти русинського руху не відмовляються вести дискусію на науковій площині. На площині того, щоб довести, що це мова. Жодного лінгвістичного аргументу я не почув, і його ніхто не може надати, насправді. Перекручення з історією, маніпуляція і створення видимості великого руху, де видається багато книжок, для того, щоб показати, от дивіться, у нас є свої словники, у нас є свої події, у нас є свій календар. От приходить, наприклад, активіст до якогось можновладця, а середньостатистичний український можновладець – це хто? Це та людина, яка скупила собі виборців, отримала це місце, людина, як правило, недалека, і тут до неї приходить активіст і кладе 5 томів словника. Що після цього подумає український можновладець? Так, дійсно, існують. Але ж за цим нічого не стоїть. З наукової точки зору це чиста фікція і містифікація. Ось в чому проблема. Якщо дозволите, професор Магочі – це надзвичайно потужна постать. Дуже важливо для сучасного русинського руху, що знайшлася така постать, яка не була, він не був громадянином України, чи там не був ніяк прив'язаний до наших політичних реалій. Людина, класичний американський вчений, історик, який надзвичайно багато і плідно працював, і працює як на українську культуру, так і на карпато-русинську культуру і традиції. Як людина, яка працює як історик, він створив чи написав підручник «Історія України», «Україна. Історії земель та народів», який сьогодні є одним з кращих підручників для вищих навчальних закладів. Як видавець цієї книжки я можу свідчити, тому що ця книжка витримала тираж 3000, зараз уже другий тираж ще 2000. Таким чином, це надзвичайно добрий тираж для такої держави, як Україна. Йдеться про 900-сторінкове видання, це не брошурка якась. Це неправда, що професор Магочі непотужно працює, чи він навпаки. Я його особисто критикував за те, що він інколи багато роботи на себе бере. Зараз він зосередився на тих речах, які дійсно нам потрібні. Як кажуть по-русинськи, Калабдулу перед професором, йому вдалося сформувати бібліотеку карпаторусиністики в рамках Торонського університету, де сьогодні працюють провідні вчені.
які займаються проблематикою карпаторусинства, де є 20-25 тисяч різних книжок, журналів, починаючи з 18 століття і закінчуючи сучасними, які, може, вчора появилися. Існування цього центру – це факт. Відома наукова біографія цієї людини. Цілком проукраїнські заяви останнього часу, прекрасна книжка про Крим, український, про історію країни. Все це, для тих, хто людей, хто цікавиться. Хіба це йде в розріз з його русинською? Але з другого боку, виникає питання, чи він, власне, щирий, коли говорить і робить всі ці справи, коли водночас він тримає там руку в кишені, думаючи про те, що він належить не до українського народу, хоч би і в його американській чи канадській іпостасі, а до якогось іншого народу. Отут просто цікаво, на жаль, ми не можемо поставити це питання самому нашому герою цього маленького епізоду. Як ви думаєте? От наскільки, в принципі, оця ідея його русинства, вона є внутрішня ідея? Бо сьогодні пан Магочі показує себе як цілком такий прогресивний проукраїнський історик. Насправді не важливо, ким він себе вважає. Важливо просто те, що він говорить. Там його праці, якщо їх почитати, я їх читав, саме з русинської проблематики, немає аргументів. Це ключова проблема. Не може бути сотні там книжок і там, не знаю, десятки конференцій і там десятки чи сотні дослідників без аргументів. Все-таки я говорю, ви знаєте, науково вивірені. Я підписаний на професора Магочі, і всі цитати, які в світі сьогодні вчені, які цитують професора Магочі, так я можу свідчити, що професор Магочі сьогодні один з найбільш цитованих авторів україністів. Щодня приходить, не буває дня такого, щоб не вийшла стаття, чи монографія, чи якась книжка, де не посилаються на праці професора Магочі. Саме з русинської проблематики? В широкому контексті, якщо це книжка, або якщо це твір, якщо це проблематика русинська, то обов'язково на карпато-русинські його твори. І професор Магочі надзвичайно плідно працює. Він зараз проторює нові напрямки в карпато-русинстві. Наприклад, літній університет карпато-русиністики. Адже багато університетів, я не скажу багато, але є сьогодні університети, де славістичні відділення в Європі, вони спеціалізуються, як правило, традиційно дві мови. Брали, наприклад, словацьку і чеську, наприклад. От сьогодні є університети, які відправляють нам своїх аспірантів, тому що ці кафедри славістики хотіли би, щоб одна з двох мов була карпато-русинська. І наш інститут, літній університет, хоча він відкритий для будь-кого. Ви, наприклад, також можете прослухати курс русинської мови і історії карпатських русинів. Додатково курс етнографії карпатських русинів, фольклора карпатських русинів. Оце уже 8 років існує такий, і він надзвичайно популярний. Я скажу вам, наприклад, Гарвардський університет, україністика, минулого року зібрали, здається, 12 студентів. Літній університет карпато-русиністики зібрав 27 студентів. І ніхто з цих людей не заставляє, не силує. Ці люди самі обирають. І чудово, минулий рік у нас студентом був студент із Болгарії. І буквально цими днями в Болгарії вийшла перша книжка «Карпатські русини» від болгарського автора. Скажіть, а в Україні є, очевидно, мало б бути, але є, для мене це невідомо, кафедри, дослідні центри, які б досліджували оцю тематику, про що ми говоримо, скажімо так, з українських позицій. Тобто, бо ми чуємо в Канаді, в США є інші, там, де представляють історію цього народу, цього краю, як історію окремішно від України. Чи існує хтось, хто робить навпаки, щоб представити українську позицію? Всі дослідні центри, які займаються фольклористикою, мовознавством, історією чи етнологією, вони всі, і всі, хто досліджують Західний регіон, так чи інакше досліджують цю проблематику, тільки вони її досліджують, власне, з наукових позицій, а не з політичних. Чи є українських науковців, які цю тему розглядають з русинської позиції, які знаходяться в системі, приміром, Академії наук? Ні. На території Закарпаття, наприклад, науковців університетів? Науковців університетів є, так. Ми сьогодні кількох з них бачили на екрані, тобто той самий пан Фенич, він, наприклад, відстоює русинські позиції. І ви знаєте, після того, як ми поїхали до міністра освіти, і пан Фенич озвучив, тому що пан міністр Сергій Квіт, він запросив нас обох.
І ми кожен підготували таке доповідну записку на ім'я міністра освіти про русинські школи і про кафедру карпато-русиністики в рамках Ужгородського університету, історичного факультету. А пан Фенич якраз в цей час був доцентом і деканом історичного факультету. От що з цією людиною зробили після того, як міністр просто віддав ці доповідні записки в певні структури? Що з ним зробили? Його вигнали практично. Розумієте, його цькували за елементарні речі. Академія наук, яка не підготувала жодного академічного висновку, але вона собі дозволяла говорити, ми знаємо цю людину, це українофоб. Будьте добрі, проаналізуйте його творчість. Потужний, молодий, перспективний спеціаліст. От так просто взяти і викинути. І, тобто є якась юридична база під його викидання саме через його прорусинські чи русинські погляди? Ну, ви знаєте, вам, мабуть, ректор, вони будуть розказувати. Я знаю, то не це було причиною. Так, я знаю, тому що я пройшов це, я зсередини ці процеси бачу. Я знаю, тому що я тричі був у міністра, і коли перший раз він був щирий український патріот в вишиваній сорочці, він казав, та ну що ви, напряму звертайтеся до мене. Другий раз він казав, а чого ви приїхали, треба було мені здати. А ми кажемо, так ми ж 2 місяці пишемо вам смски, відправляємо емейли, але ж він, а третій раз він просто втік від нас. Знаєте, от я слухаю вас з одного боку, напевно, це подібне на взагалі українську державу, хоча, можливо, на пана Квіта це не дуже схоже, але існує народ, інтереси якого ви, як інтелектуал, як видавець, як викладач, представляєте. Ви частина цього народу, як ви кажете. Чому цей народ не стоїть пікетом під Міністерством освіти? Чому цей народ не фінансує недільні школи, щоб, бо, ну, вибачте, існують єврейські школи, існує величезна русинська діаспора, і я підтверджую, я бачив в Канаді, в США, в багатьох містах і церкви, і наукові центри. Чому фактично ви не апелюєте до народу? Чому ці навіть 10 тисяч людей не фінансують там проекти, які ви здійснюєте? А скільки недільних шкіл фінансує українська громада в Україні? Жодної. Все тільки за державні кошти. А ви хотіли б, щоб русини, які є законослухняними громадянами, які в бюджет України і Закарпаття дають гарні гроші, тому що вони сьогодні не стоять і не ниють під Кабінетом міністрів чи Верховної Ради, що немає роботи. Вони сьогодні тисячами ці долари і євро відправляють з заробітків там, де вони сьогодні розбудовують ринки праці. Це Португалія, це Італія. Це трошки інша тема. Якщо вони не відстоюють свої власні інтереси, то я не уявляю собі ситуацію, щоб чиновники на неіснуючу силу, яка не тисне на органи влади, на пресу, ну, на політику, буде... Ну, я от прийшов до вас. Я сподіваюся, що завтра оцей пан Галас, який відповідає за кошти, які він, які він віддає для своїх людей в обладміністрації, що завтра він мені зателефонує і скаже, пан Падяк, так вибачте, ми заборонили вам друкуватися в Україні. Я під забороною. Жодному виданні, яке фінансується українською державою, не може бути опублікована моя праця наукова, який я даю свою візію русинства, чи аналізую якісь питання русинства. Заборона. Будь ласка, докази. Де заборона? Ну, звертайтеся зараз до Закарпатської обласної бібліотеки, до директора напряму. От тепер зателефонуйте і скажіть, ви знаєте про цю проблему, що, наприклад, календар краєзнавчих дат, в яку я вклав свою душу, в ньому заборонено друкуватись мої проблеми. І мені сказали, в цьому році я знову підготував праці, вашого ім'я, ваших статей там не буде. Тому що оці журналісти, вони переплутали 2 поняття. Я дійсно русин, але вони подають це як сепаратист. Україна в 91-му році зробила колосальну хибу. Це, знаєте, мені боляче про це говорити, тому що я бачу... Не створивши автономію? Про яку помилку ви говорите? Ні. Перше,
Їй треба було зробити те, що зробили інші держави, в яких живуть русини. Треба було просто визнати цю національність. Сьогодні ми би 90%... Ну, не було тиску людей, тобто не було людей, які б стояли під Верховною Радою і казали, я єсмь русин. Звідки ви про це знаєте? Ну, я був активний учасник тих подій. Я пам'ятаю мітинги єврейської громадськості, я пам'ятаю вірмен, я пам'ятаю людей, які, там, студентів, ну, я пам'ятаю шахтарів, тролейбусних працівників. Ну, чекайте. Русини не стояли під Верховною Радою, вимагаючи... Русини вийшли на голосування. Це законослухняні громадяни. Чекайте, в рішенні референдуму немає слова «я єсмь русин, я хочу бути русином». Там написано щось інше. Написано про автономію, самоврядний статус. Це трошки інше. Там не написано «я русин». От ми кажемо, що велика проблема України, що в 91-му році вона просто не визнала, от є самовизначення. Якщо ви не тиснете, ну як же вони визнають? Значить, ми маємо брати автомати Калашнікова, чи як? В жодному разі. Ми з вами, ви ж кажете, законослухняні. І я готовий визнати ваше існування, якщо ви будете вимагати цього права. А ви запрошуйте нас. Ми ж ізольовані. Зрештою, ну почекайте, ви говорите це в прямому ефірі всеукраїнського телеканалу. Так? Ви перший, хто запросив мене. Ну, добре, що ви це зробили. Перший, хто запросив мене за останніх 7 років. Пане Падяк, зараз з нами на зв'язку теж прямому буде людина, яка не раз писала на цю проблему. Прошу режисерів показати нашого колегу-журналіста Романа Кабачія. Романе, ми вас бачимо. Ви чуєте нашу розмову. Отже, ви чуєте позиції сторін, вони заявлені, вони існують, вони різні. Наскільки складною вам здається ця русинська проблема? Чому українська держава не визнає існування цих 10 тисяч людей, як каже пан Падяк, їх набагато більше, як окремого східнослов'янського народу зі своїми національними прагненнями? Відповідно, не фінансує книжки, не фінансує освіту. Як ви на це дивитесь? Ну, по-перше, я хочу сказати, що чимало представників русинського руху себе дискредитувало, власне, зв'язками з Росією. І не тільки там безпосередніми, але теж культурними. Скажімо, чому цитований у фільмі Дмитрій Сидор будував свій собор не в карпатському стилі, а в рязанському. І таких церков у Карпатах існує дуже багато. Наставлено московським патріархатом. І чомусь, власне, вони не дбають про краєобраз, скажімо так, карпатський. Теж, Вахтанг, я хотів би повернутися до пана Магочія. Я покажу одне видання, власне, «Народні витки» пана Падяка. В цій книжці русинською мовою, яка видана теж іншими, ну, в тому числі українською мовою, звісно, Магочій пише про русинів. Натомість у цитованій теж книжці «Україна і історія» там немає русинів, там є закарпатські українці. І оцієї мапи ми теж там не побачимо. Тому що для науковців Магочій один, а як творець народу він чомусь інший. І оцю дулю в кишені він таки тримає. Тому я не бачу взагалі от такої довіри, скажімо, до того, що представники русинського руху роблять. Я бачу те, що існує 4 кодифікованих русинських мови, нам, українцям, чомусь вистачає одної. Добре, що є захист, скажімо так, автохтонного населення в Воєводині чи в Лемків у Польщі. Натомість у Словаччині це однозначно політика на розкол громади. Микола Мушинка, один із найбільших дослідників, власне, Прящівщини, пише про те, що так насправді відбувається винародовлення. Тобто, розділивши українців на українців і русинів, словацька влада їх словакізує. І в цьому теж проблема. Розумієте, я тільки за те, щоб Україна вживала, скажімо, аргументів, що це теж наша, скажімо, культура захищати лемків, захищати бойків і так далі в інших країнах, русинів у Сербії. Натомість, як русинство, я цього поняття не маю, що це таке. Дякую, Романе. Дякую. Ну, от вас наша програма присвячена тому, щоб більше людей зрозуміли, що це таке. От тут дуже правильна така теза. Що це таке? На жаль, ми часто входимо в якісь бюрократичні речі, але не говоримо про справді вартісне. Народ, тоді народ, коли він заявляє, що я єсть.
скільки б російська влада, радянська влада не знищувала українців, все одно знаходились у ті самі будителі, про яких ви казали. Якщо тут у закарпатських русинів це Духнович, то українці там від Шевченка, Франка, Лесі, Міхновського і інших людей, які проголошували існування цього народу, і на іменах цих людей люди боролись і словом, і ділом, як ви сказали, і автоматом, коли це потрібно. Ми у випадку з русинами ми не бачимо боротьби народу. Є інтелектуальні зусилля, є оці томи, які кладуться на столи і які продаються. Зрештою, я легко купував в Ужгороді ваші книжки. І це свідчення того, що українська держава і всесильне СБУ там якось не полює за вашими книжками, а дозволяє їх купувати у центральній книгарні міста Ужгорода. Це до того, що напевно, правда десь посередині, що якщо б народ, представники народу, громадськість вимагала, то реакція держави була б трохи інша. У нас вже кінець програми, я прошу, напевно, може, десь підсумовуючи, бо все-таки, справді, ваш візаві просив аргументів, ви більше пішли в бюрократичні нюанси. Я розумію, держава недосконала, але водночас, якщо ви є, і тим більше ви будете, ви маєте боротися за свої права. Тому от фактично у вас є коротке слово в кінці, сказати, що ви є, а потім буде ваше слово, що ви теж є. Власне, більшість людей, які в 91-му році голосували за автономію, її не треба плутати з сепаратизмом Сходу України чи Півдня України. Тому що Схід України, він має своє пуповиння, з яким він цим пуповинням він пов'язаний з Росією. І Південь. У русинів немає такої пуповини. У русинів немає матірної держави десь за межами. Я щось не зрозумів тезу про пуповину, яка південь України з'єднує з Росією. Так, тому що якщо ви приїхали в Донбас, ви знали, що всі дивляться російські канали, всі себе відчувають частиною, ми український паспорт, але ми себе відчуваємо частиною російського світу. У русинів цього немає, тому що у них немає землі або держави десь інде, щоб вони казали, ми не хочемо жити в Україні. Тому русини в 91-му році не голосували за вихід із складу України. Вони казали, що у складі України Україна не використала цей потенціал позитивний. Русини хотіли розбудовувати Україну. Вони хотіли бути частиною України. Але щоб були якісь традиційні для нашого регіону. Адже... Я перепрошую, але в рішенні Верховної Ради, яка призначала цей референдум, в голосуванні людей не було русинського компоненту. Йшлося про територію радянської України, яка могла б отримати... Те, що референдум не був виконаний, це факт. Але водночас ті люди, які голосували, я переконаний, наприклад, мешканці Рахівського району, вони, можливо, і не здогадуються, що ви їх зараховуєте до русинів. Бо вони є такі самі українці, які живуть на Гуцульщині, по Івано-Франківській чи по Закарпатській варіантах. Чомусь в українській пресі чи на телебаченні ніхто не каже, що угорці, які голосували за референдум в 91-му, що вони сепаратисти. Кожен раз слово «сепаратист», 91-й рік, голосування на референдумі і пов'язується з словом «русин». Далі, в 96-му році, вийшов план український вирішення так званої проблеми русинів-українців, де 16 міністерств було спущено з Кабінету міністрів завдання. І там було так: приструнити русинських активістів. Не вірю. Тобто проросійський президент Кучма з главою адміністрації Табачником спустили вниз проукраїнський план. Так, виявляти русинських активістів, не допускати їх до державної служби. Це ж не я видумував це. Я посміхаюся, тому що я не вірю в те, що українська держава здатна була в 96-му році. Треба читати документи. Пане Балик, у нас же кінець програми, буде ваше слово. Власне, що б я хотів сказати? Якщо би задати питання Шевельову, сказати, доведіть, будь ласка, що українська мова – це не діалект російської. Він би прочитав 3-годинну лекцію і такі аргументи би навів, після яких би, власне, він це і зробив у своїх працях, після яких таких питань не виникає. Якщо б запитати у Грушевського, доведіть, що це українці, це не росіяни. Він з цим чудово справився з завданням. Десь у томі в історії. Так. Натомість, якщо говорити про русинських активістів, то вони абсолютно... От сьогодні ми бачили яскравий приклад ведення дискусії русинського активіста, який не може навести жодного аргументу, тільки говорить про те, що треба визнати, треба визнати. Симуляція і фікція. Сумний висновок.
Але ми вільна країна, тому будь-які висновки у нас тоді можуть звучати. Я хотів би, оскільки це, правда, вже кінець програми, і я сподіваюся, бо це моя власна ідея як журналіста, щоб люди після цієї програми не забули про неї, щоб вони почали шукати далі історичну правду. Купували книжки різні, і ваше видавництво, і ту книжку, про яку говорили, написав ваш батько. Хай читають всі книжки, хай читають Вікіпедію всіма мовами, русинською, зокрема, хай дізнаються правду або шукають її. Але водночас, от ви провели один факт, який я не можу в кінці не прокоментувати, вже як людина. Ви сказали, що національний реквієм українського народу – це Павликач. Павликач. І ви процитували частину цієї пісні. Так ось, я, не будучи русином, я зрозумів все. І ця пісня викликає найстрашніші, найсильніші, найсвітліші емоції у мільйонів українців. І я думаю, що ці мільйони, які цю пісню слухали і слухають в ті дні, коли ховають наших героїв, ніхто з них в житті вже тепер не поводиться на те, щоб ця пісня була піснею іншого народу. Тому що ця пісня стала частиною, інтегральною, невід'ємною частиною української національної, історичної, громадянської пам'яті. Тому я думаю, що тут от частина відповіді на те, чи існують русини. Русини є, оскільки ви тут є, але водночас існує наше теж право і пам'ять про те, що ця пісня і ця спадщина... Ми не забираємо цього права, так як не забираємо, наприклад, і пісню «Ой, верше мій верше», з якої Джамала колись вийшла на світовий пісенний рівень, яка також є русинською, а вона не має, жодного українського немає. Ми можемо навести десятки прикладів, коли Україна позичає ці, наприклад, поки русини були не визнані, заборонені, так, часи сталінізму. Балада про Штефана Воєводу чомусь одразу перекочувала в підручників з українського фольклору і сьогодні згадується як пісня українська 16 століття. Ну, хоча якраз дуже хотілося, щоб наша полеміка крутилась навколо конкретних текстів, або, наприклад, цитат. Українські президенти, вони клянуться на вірність українському народу, на Біблії, власне, на Євангелії, так, Пересопницькому. Але воно написано народною мовою. Жодних передумов для авторів українських всередині 17 століття написати не було. Адже вони починаються тільки в кінці 18 століття писати. А чому? А тому що автор Пересопницького Євангелія був русин, і він пережив процеси реформації. Він не просто русин був. Від мого села до його села пішки я проходжу за один світовий день. Це 40 кілометрів. А ви кажете, що це українська книжка, це русинська книжка. Ну, власне, от якраз ми існуємо і живемо в вільній країні, в якій обмежується тільки час нашого ефіру. Так. Дякую, пане Подяк, дякую, пане Балей, дякую глядачам, які подивились. Читайте книжки різні, шукайте історичну правду. Рівно за тиждень ми побачимо знову в ефірі в цій програмі, в цій студії. Я дякую вам, що ви запросили. Кожна наступна сторінка